Кім Чен Ін завершив свою першу закордонну подорож за 4 роки. Його бронепоїзд вирушив із російського Приморя на батьківщину. В рамках візиту диктатор провів переговори зі своїм колегою Путіним. Далі північнокорейського вождя розважав Шойгу. Подробиць не повідомляють, однак в Кремлі натякнули на відновлення так званої військової дружби. Про підсумки активізації співпраці, яка згасала десятиліттями, тепер знову відновлюється, розкаже Олександр Мужичук. Кім Чен Ін з шапкою-вуханкою та іншими подарунками у вигляді російського штурмового бронежилету та 6 безпілотників вирушає з Росії на батьківщину. Його бронепоїзд ледь не зі сльозами на очах проводжають російські чиновники на станції в Приморії. Гостював Кім у Росії майже тиждень. Така довга поїздка для північнокорейського диктатора є не надто типовою і затяглася, вочевидь, через торги про вартість північнокорейських боєприпасів, яких Путіну так бракує на війні з Україною. Прицінювався й Кім до російських аналогов нєтів. Його переважно возили військовими об'єктами, аеродромами та кораблями, де вождю Північної Кореї демонстрували авіацію та флот. Товариш председатель, рульовий управляє кораблем по курсу. Да, руль. Как задается руль? Автоматически? Или на масле, да? Після цього Кім залишив нікому невідомий відгук у книзі відвідувачів фрегата «Маршал Шапошніков». Принаймні, що він там написав, російські агентства не уточнюють. Для північно-корейського людожера підготували й так звану культурну програму у вигляді відвідин приморської сцени Маріїнського театру. А ще домовилися з Кімом про гідне місце для відпочинку російських дітей. Їх повезуть у північно-корейські табори. Ну да, там лагеря такі, дуже хороші лагеря. Ну там і море потеплеє чуть там. Табори в Північній Кореї, де у кримінальному кодексі кожна друга стаття розстрільна чи довічна, відіграють ледь не головну роль у придушенні будь-якого бажання людей піддавати сумніву адекватність пропагандистських догм Чучхе, написаних ще у середині 50-х років. Людей з дитинства виховують бути в буквальному сенсі рабами. Незважаючи на те, що Чучхе, аналог марксизму-ленінізму, дослівно означає такий лад, коли людина є господарем і себе самої, і всього навколишнього світу, люди у Північній Кореї – одні з найбільш безправних. Тому що у нас є наш шановний товариш Кім Чен Ін. Немає нікого такого, як він. Він такий величний, і ми так його поважаємо. Історія та традиція великої перемоги у війні будуть жити вічно, блискуче сяючи. Режиму Кім Чен Іна, чия підсанкційна мафіозна держава заробляє на всьому, що заборонене у світі, вкрай необхідна валюта. Росія її отримує переважно продажем енергоносіїв. В свою чергу, Північна Корея, окрім контрабанди зброї, отримує гроші, зокрема, з виробництва штучного наркотику метамфетаміну. Причому це виробництво наркокартелем Кімів поставлене державою на промислові рейки, як і друк фальшивих доларів та кібератаки, за допомогою яких місцеві хакери викрадають криптовалюту. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.